Всі привіт, з вами Артем. І сьогодні розповім, у що я грав у дитинстві на комп'ютері. Ну-мо, почнемо. Для початку я хочу привітати свою матір з річницею одруження. Бажаю вам всього найкращого. Більше побажаю індивідуально, бо це відео про ігри, тому перша гра. Моя перша гра була Астерикс Олімпійських ігор, зроблена компанією Etranges Libelules. Зроблена за мотивами одноіменного фільму. Сюжет у цій грі такий. Любленікс відправляється в Грецію признаватись в коханій принцесі Ірині, але Сангас хоче одружити її на Бруті. І щоб довести гідність, Любленікс вирішив брати участь в Олімпійських іграх. Але Галія не була в списку учасників Олімпійських ігор, і Любленікс дуже сумний пішов додому. Проте Астерикс і Обелікс хотіли допомогти Влюбленіксу і стали брати участь на Олімпійських іграх, використовуючи той випадок, що вся Галія, а не майже вся, була завойована римлянами і самі стали римлянами. У селі, коли вони вигадували план про проникнення в Олімпію, вони знайшли Гетафікса, який з невідомих причин був підданий магічному псуванню. Був перетворений на шматок паперу зі своїм живим зображенням на повний ріст. Після них відвідав Сем Шифер, який перейшов на сторону Галлі, який розповів про свою спостереження в Олімпії. Туди приїхав син Цезаря Великого Брут, який прихопив у свого друга, злого чаклуна доктора Мабуса, і ключ вимірювань, як странно. Через дуже часту експлуатацію ключа Брута у світі з'явилося безліч парадоксів, як, наприклад, випадок з Гетафіксом, тонкий як папірус. Перед цим Астерикс і Обелікс під час полювання на кабанів зустріли римського олімпійського спортсмена, який залишав за собою дивний чорний електричний слід. Можливо, він теж був парадоксом. Тим паче, що він був парадоксом. Вони вирішили вирушити на Олімпійські ігри, щоб порадувати Влюбленікса і знищити ключ вимірювань та Брута. У її гра багато, але згодом я втратив її. Але нещодавно я знайшов її і скачав на батьків ноутбук. І навіть пограв у неї, змінив управління. Але знов я її втратив, бо ось така вийшла ситуація. Наступна гра, про яку я розповім, це бойовий клон. Усе, що я знайшов, це видавець Alavar Entertainment. І дату виходу 31 травня 2009 року. Короткий сюжет. На землю обрушився удар прибульців із чорних глибин космосу. Ціла армія ворожих кораблів попрямувала до поверхні нашої прекрасної планети, щоб завадити руйнації та хаос. Люди виявилися непідготовленими до атаки. Здавалося, що поразка неминуєма. Якби не одна група вчених, яка змогла створити найпотужніший корабель-трансформер. У грі багато тла і багато босів, багато з яких мені подобалося. А тепер остання гра на сьогодні. World of Goo. Це назва гри, яку зробила компанія 2D Boy. Короткий сюжет. Гра починається з того, що у світі кульок з'являється дивна система труб, якими вони попадають в World of Goo Corporation з невідомими цілями. Кульки починають досліджувати острів та виявляють інші острови з іншими кульками. На іншому острові вони включають електростанцію та потрапляють на фабрику на півдні планети. Там вони запускають продукт з і потрапляють у віртуальну реальність. Щоб відключити її, вони прямують інформаційною магістраллю до комп'ютера МОМ,
і дізнаюся, що неподалік є кошик, в якому збираються всі видані листи, а також спам з хробаками і вірусами. Вони звільняють кошик, і гора листів заповнює Warner Corporation, і вона вибухає. Після цього кульки потрапляють на острів. Останній, де вони звільняють телескоп і бачать, що заповнили весь світ. Усього я грав навіть недавно. І може колись зніму її геймплей. А на сьогодні вже все. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім удачі і всього найкращого. До зустрічі!